Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час, коли прийшов Ісус до Петра в хату, побачив його тещо, що лежала в горячці. Він доторкнувся до її руки, і гарячка її покинула. І вона встала і услуговувала йому. І як настав вечір, принесли до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив усіх недужих, що збулося сказане пророком Ісаїю. Він узяв наші недуги і поніс наші хвороби. Побачивши силу народу навколо себе, Ісус велів відплисти на другий бік, і приступив один книжник та сказав до нього: «Учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою». А Ісус каже до нього: «Лисиці мають нори і птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голови прихилити». Другий з учнів сказав до нього: «Господи, дозволь мені піти спершу поховати мого батька». Ісус сказав до нього: «Іди за мною», і зостав мертвим ховати своїх мертвих. Як він увійшов до човна, слідом за ним ішли його учні. Справді, цікавим є сьогоднішній уривок. Маємо нагоду, так як в четвер, придивитися до цієї ніжності нашого Господа, його уважності до потреб кожного з нас. Вчора захищає учнів, коли зголодніли і їдять пшеницю в суботній день, говорить про милосердя. Сьогодні, приходячи додому Петра, бачачи його тещу, яка була хвора і була унеможливлена допомагати в домі, похиляється над нею, зціляє її. Потім знову бачимо Господа, який своїм словом, який дієве. Слово Ісуса є не наче дієслово, тобто відразу стає дією. Зціляє хворих, виганяє злих духів, біснуватих. Тобто повертає людині її гідність, дає силу, повертає їх до їхніх родин, до життя. Тому що любов до Ісуса є нічим іншим, як бути у суспільстві і свідчити Його Слово посеред тих, кого посилає. Потім Ісус, будучи там, не залишається на одному місці, а прагне йти далі, проголошувати Слово Боже. Тобто вчить нас, що те, що зробили, якщо робимо щось добре, не варто над цим тільки затримуватися і про це роздумувати, але йти далі робити добро, йти далі проголошувати Його Слово. Але чуємо також сьогодні і про покликання. Є багато людей, які в ентузіазмі, бачивши Ісуса, звертаються до Нього словами: «Господи, хочу йти за Тобою, хочу бути з Тобою». Ми в книзі «Діянь» читали, як багато хотіли отримати того Духа, щоб діяти такі самі діла і чинити такі самі вчинки. Що маю робити? Ісус так пригадує ще раз ті слова, якими ми розпочинали цей тиждень. Уповати на Бога. Не будувати свої плани. Хочу піти там, де ти будеш, і буду сюди з тобою. Не будуй плани, просто йди. Каже також сьогодні: «Я піду за тобою, але перше піду прощатися, перше полагоджу всі мої справи». Ісус каже: «Ні, просто йди за мною». Власне, і на кінці чуємо ці прекрасні слова: «А учні йшли за ним». Спробуємо сьогодні подивитися, як ми йдемо за Ісусом. Чи часом не озираємося і не нарікаємо? Господи Ісусе, вчини нас добрими Твоїми учнями, щоб ми могли наслідувати Тебе. Вчини нас учнями, які йдуть за Тобою і бачать нашу щоденність, нашу працю, як можливість долати спільну путь із Тобою і проголошувати Твоє ім'я і діяти разом з Тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.